Держава на карантині. Офіційно документи, розпорядження підписуються і в центральних органах влади та органах місцевого самоврядування. Але наскільки реально ми готові до карантину та коронавірусу? Про це будемо говорити сьогодні в ефірі. І знайомимо з гостями нашого ефіру. Це Ігор Васюник, народний депутат України 7-8 скликання. Ми вас вітаємо. І логічне запитання, чи готова українська медицина до зустрічі із коронавірусом та карантину? Вітаю, шановні телеглядачі. Справді, дуже багато країн в світі запроваджують ряд жорстких і ефективних заходів для протидії коронавірусу. Україна запровадила карантин по всій території держави. І тут дуже важливо, наскільки реально наша медицина готова до цих заходів. І особливо, наскільки наше місто Львів і Львівщина готова для прийому, не дай Бог, заражених цим коронавірусом. У Львівській області і у Львові визначена інфекційна лікарня для прийому таких хворих. Це лікарня Намечникова. Працює дві, а повинно працювати 14 бригад швидкого реагування лікарів. І дуже важливо, щоб департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації перевірив, наскільки ці бригади є укомплектовані всіма необхідними засобами особистої гігієни і безпеки, тому що йде різна інформація, що насправді замість медичних масок вони на сьогоднішній день використовують будівельні маски і будівельні халати. Це надзвичайно важливе питання, тому що лікар перший, той, хто стикається з хворою людиною, має бути дуже добре оснащений всіма необхідними засобами гігієни і засобами індивідуального захисту. Тому це питання має, я вважаю, особисто курувати як керівник обласної державної адміністрації, так і мер міста Львова, в тому числі включаючи і фінансову допомогу на забезпечення цих заходів. Дякуємо вам. Ви мали можливість почути, що у Львові є проблеми із медичним забезпеченням. Яка ситуація в Україні та чи готова Україна до коронавірусу, до економічного вірусу та до війни на Сході стикнутися з трьома цими загрозами? Вже будемо говорити у нашому ефірі о 19:15. Сьогодні працюємо без глядачів у студії у зв'язку з карантином, але тим не менше закликаємо вас всіх до перегляду та не панікувати. Thank you.